5 років колонії суворого режиму та штраф у 110 тисяч рублів. Південний окружний військовий суд російського Ростова-на-Дону засудив українського активіста Олега Приходька за буцімто підготовку підриву міської адміністрації міста Саки та російського консульства у Львові. В жовтні 2019 року до оселі Приходька в Сакському районі вдерлися ФСБівці. Знайшли українську символіку, портрет Степана Бандери та червоно-чорні прапори та буцімто вибухівку. Перший рік незаконного ув'язнення бранець проведе в колонії найсуворішого режиму, де не можна покидати камери. А захисники Приходько вже заявили, що оскаржуватимуть вирок. Единственным справедливым и правильным решением сегодня могло быть оправдание Олега Аркадьевича и начало процессуальной проверки в отношении тех лиц, которые причастны к фальсификации данного уголовного дела. Защита намерена в установленный законом срок обжаловать решение суда, данный приговор. Олег Аркадьевич принял это решение достаточно стойко. Он намерен продолжать доказывать всеми законными средствами, доказывать свою невиновность и абсурдность предъявленных ему обвинений. Сам бранець закиди окупаційного судилища не визнає, а під час оголошення вироку вигукував «Слава Україні» та свої побажання російським окупантам. Москаляку, могиляку, коммуняку, могиляку. С истечением срока давности освободим служебную подпись. Громад у нас все такие люди, хороших повезет. Весь 22-й прим. Он все это Украина скажет, каждый Украина. Незаконно приобретать. Все знают. Тогда и коронавируса не будет, и терактов в мире ничего. И Украина китайская граница, все будет классно.